Обшуки в анексованому Криму. До будинку арештованого Мусліма Алієва зранку навідалися силовики ФСБ. Алієв – фігурант так званої ялтинської справи. Йому та ще 5 кримцям закидають участь у терористичній організації. Нібито вони планували силу міць захопити владу. Це вже другий обшук в домівці Алієва. Цього разу перевіряли старшу доньку Мусліма Гульсум. За словами активістів, саме на її ім'я складено протокол. Сегодня обыск проводится по статье 282 «Разжигание межнациональной розни» за посты в соцсетях. Обыск проводится очень тщательно, выворачиваются полностью все подвалы. Після закінчення обшуків Гульсум Алієву затримали. Активісти певнять, все через участь дівчини громадської організації «Кримська солідарність». У соцмережах вони висвітлювали новини про кримських політв'язнів і підтримували їхніх родичів. Це не перший случай подобного агресивного давлення на активістів нашої ініціативи. Наріман Мемедіминов, Сервер Мустафаєв, Марлен Асанов уже знаходяться за решеткою по сфальсифіцированим уголовним ділам. Ще кілька наших колег заплатили штрафи або відсиділи сутки по адміністративним ділам в 2016-17 годах. Нині відомо, Гульсум Алієву доправили до слідчого комітету, свідчити вона відмовилася.